духота такая целый день. Вышли вечером на прогулку. Вот зашли покататься на детской площадке. Катаются. Поели тордельников. Да, девочка? Уть! Да, посмотрите, как она катается красиво, да? Спинка ровная такая, да? Да. Во французский сад пришли. Куда же мы еще? Бабушка Таня сидит. Да, он бабушка Таня. О, поближе покажем. Бабушка Люба. Давай, как ты пе. Бабушка Люба, бабушка Люба. Иди, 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 иди. Дай, дай, песни сочиняет бабушка Люба. Давай. Давай. Покаталась мне ужасно. Теперь я. Покатаешь меня, а ты меня будешь кататься. Там уже больше. Смотри, чтоб не. И толкай меня за коленку. Отходи, отходи, ты сама сейчас первая пала. Все, отходи, все, все, отходи, я то тебя. Отходи далеко, все, все, ну так толкай за коленки, и все, не иди никуда. Да, виноград здесь вот растет, я вам раньше показывала. Тихий францисканский сад. Ух ты! А тут пойди за ворота, там вообще людей, туристов, море, как всегда. Угу. Ой, ты ударишься, отойди, отойди. Ника, давай сюда. Куда-нибудь, да. Куда-нибудь. Он себе прицепила цветочек. Да, я уже. Ладно. Хорошо. Ты туда хочешь пойти? А туда на гору. На гору? Да. Йо. Туда, поднимешь. Поднять тебя? Да. Ох. Я не могу. Ах ты. Все. Вытаскиваться. Иго-го, иго-го. Да, давай вот отсюда. Вероника, вот сюда идем. Сюда. Давай. А ну. Дивится, дивится. Дивится, сильно не катайся. Все, сядешь, давай я тебя посажу. Да, всех витаю, дорогие мои друзья. Я в Праге. И вот, да, всем привет. И вот маленько. Вот и у нас маленько. Едем, да. Видите, с рюкзачком не расстается. Едем купаться, купаться едем. В бассейн, да. Да, все подарки свои взяли. Кроме Евы, да? Ну ничего, Ева бережет. А ты попросил не брать? Потім за ними не дивились. А, понятно. Сейчас ждем трамвая. Це вже коли і поїдемо. Місто буде де гулять ввечері, то можна і не гуляти. А Вероніка не розстається, вона там. Ну, Єва, осторожно. Внутрі там водичку взяла, панамку взяла. Вот она, панамка. Все взяла з собою. Да? Давай, держи. Все, это не наш еще? Нет. А, еще не наш. Ясно. Туристов, как всегда, много здесь, да? На жаль. Че, на жаль? Наоборот, доброе. Я теперь считаю, что это доброе. Если в Киеве богато будет, то будет доброе. В Киеве, если будет богато, будет доброе. Нет, не так. Не так, не так. О, видите, дует себя. Да, это будут украинцы. Все, все. Поездить до того. Да нет, я слышу немецкую речь, там всякую испанскую, разную. Вон, люди, интересно, да? Здесь музыка играет, а мы здесь водички. Слушайте, здесь яблоку негде упасть, понимаете? Тут вообще столько людей. Смотрите, я пью. Смотрите, Вероничка пьет, да? Водички, да, музыка играет, может, YouTube заблокировать еще. А очередь, даже чтобы попить, это бешеная очередь, вон сзади Ева.
Бабуся перевод. Так. Да, понимают. Пришли с бассейна, и Ева вам кое-что что покажет. Давай. Так. Перше, сім'я чотирьох, ми, а ми їми з Вероніком, ми по черзі граємо їми. Так, далі. Це все, що стосується ванни, да? Угу. Коли купаєтесь, ми так. Ми граємо їми. Так, угу, далі. Так, це такий лоліпоп, яким я маю ноги, руки, шию, спину. Угу. Покажи хорошенько лоліпоп свій. Угу. Вот такой лоліпоп, я їм мою руки, ноги, шею. Далі в нас медведик та качечка. Я їм іноді граю таке, там щось типа, ой, качечка пливе, там щось падає, і медведик її рятує. Угу. А Вероничка просто грається. А Вероничка у нас зараз заснула, тому що устала купатися. Так. Ось це я мию ноги, там мию руки, теж там щось спину. Я мию таким малиновим, ну. Милом? Ну так, да, милом. Угу. Малиновим, малиновим. Прям пахне як малина. От відео передавало запах. От понюхайте, попалюба. Угу, точно. Ой, прям скушать малину захотілося. Ага, спробуйте. Я знаю, що камера не подає, але хотіла, щоб передало. Такий запах прикольний. Да. Так. Це шампунь для голови. Угу. Ось такий. Отак щось нажимаєш, я нічого не розбираюсь в цьому шампуні. Ага, Настя заказує в інтернеті, а баба Люба привезла. Їх там 4 такі. А, привезла із Києва. Це теж якесь мило просте таке, воно не пахне, вроді би. Ну, воно чимось таким пахне, типу як мило, понюхайте, баба Люба. Угу. Ага, теж якийсь інтересний запах. Угу. А його дуже мало зажилось. Угу. Але нормально, воно видавлюється. Угу. Ну і останнє, цим я пшикаюсь. Я йому такий, я беру, так переболтую. Ага, все, понятно. Ось все. Зараз я вам ще дещо покажу. Угу. Але не вже з тебе хороший обзорчик. Вже не для ванни. Угу. Кот, смотри, подряпался. Угу. Давай туда диваном закроем. А где наши подушки? Ой, зараз почекай. Так. Ось я інше принесла. Угу. Дивіться. Ну, як перше на мене впали ось тут медалі. Чеські медалі. Так, чеські ось такі. Угу. Так, перша медаль, коли я пішла в школу. Угу. Мені її в класі дали. Так. Коли перший клас пішла, да, дають їм такі медалі в школі. І друга медаль, ось така, з одиничкою, але вони різні. Ну, тому що, мабуть, ти на отлично закінчила? Ілі всім дають? Всім різні. А, всім дають. А різні дають? Ні. Наприклад, коли ми пішли в школу, так. Такі ж самі всі. А, всі отримали. Да. Ну, так, да, однакові. Mm-hmm. А це в нас дружина, це в нас на прильонці ось таке. Ага. На прильонці теж з одиничкою. А, вот так. Вот. Подожди, давай бабушка поговорить, потім ми ще доснімемо. Ну, який я носила в школу. Угу. А, котенок. Да. Цей банал я носила в школу, збирала. А ну ближче показуй. Близькі нам давали. Ага. Сказали, можна залишити до другого класу. Так. І ось мої... О, скільки у тебе олівців і ножниці, да? Угу. Лінійка, там ще, що там у тебе було? Там перо. Угу. І ще олівець. Так. Олівці два. Так, да. Тут ще один пенал, який в мене вдома. Тут фломастери. Ага. Ось тут фломастери, дивіться. Ага. Ага. Різні. Так. І ще зараз ось тут. Ось тут фломастери. Ага, все, понятно. Ну, ще мені може пригодитися. Так.
Це мої навушники, якими я слухаю музику, там щось таке. Ну, давай YouTube. Покажемо ближче твої навушники. Вот навушники. Угу. Можна навіть вимити показати. Угу. Да. Такі, бачите? Гарні. А то ти там наліпила, да? Ні, це було. Було вже, давай покажемо. Воно вже давно, це таке є. А, все, понятно. Це таке є, це спеціально таке зроблено. Я не наліпила це. Добре, що ще це хочеш показати? Це мій телефон. Я не кривляюсь. Я показую. Мій фон на телефоні. Так. І моя косметичка. У тебе є своя косметичка? Ого, смотри, скільки тіней. Люба, готуйтеся, дивіться. Абракадабра. Ева, а ты сразу тоже занята, да? Дуже. Ось так відкриваємо. Угу. Потім відкриваємо. Угу. І потім відкриваємо. Вау! Угу. І що у тебе там є? Розкажи, що там у тебе є. На стіні. Почнемо з першого. Це в нас оці штучки для тіней. Ага. А це в нас тіні. Темні, світлі. Угу. Далі в нас відкриваємо. І в нас тут є ось помади. Угу. Дивіться, ось така фіолетовенька світла. Біла. Ти ж на камеру показуй. А, так? Да? Да. Угу. Така світло-фіолетова. Угу. Два. Угу. Світленька. Така біла. Така, знаєте, блистяща. Це якийсь бордовий. Це рожево-фіолетовий. Ну він як і фіолетовий, рожевий. Так, а це в нас червоний. Це лак чи помада для губ? А блиск для губ? Ні, це помада. А, це помада, все понятно. Угу. Так. Це в нас олівчик для бровей. Да ти що? Ти що малюєш? А, ясно. Просто був в наборі. Да. Але я ще не малюю, я ще собі не робила такого. Угу. Так, це в нас. Ай-яй-яй, виймайся, господи, ти, господи. Оце ось така штучка, яка, ось дивіться, вибираєш колір, який хочеш, наприклад, темний або світлий. Отак мажеш отут. Угу. Це понятно. А ти вообще що используєш із этого всього, що ти используєш? Це все. Да ти що? Отак от красиш, да? Так. Угу. Це в нас штучка для помад. Угу. Ясно. Але я ще це не розповідала про це, але це в нас штучка для блеска. А, для блеска. Я ще не розповідала про наносити. Це, але я потім розповім. Я поняла. Ну і зараз буду розповідати. Це в нас блиск для губ. А. Так. А тут ще один. А на що то є? А я вже забула. Буде дві. І ще одна ось така. Маленька кісточка. Ось темно-світлий, світлий, темний-темний і світлий-світлий. Я поняла. Ну все. Давай, зрителі теж, мабуть, устали, так, як і ми. Ось ще. А Єва неугомонна. Щось ось тут, напевно, щось такого. І ще останнє в нас. Ось це теж ось тут, так покривати. Ага, понятно, понятно. Угу. Ну так, це в нас є. Так. Конечно же, я с самого початку показывала российского. Угу. Гребень. Так, ты... Все дети любили, напевно, вот так робити. Ясно. Ну, на чому вже все? Молодець. Это конец. Это все. Все, пока.